Програма для майбутнього президента та підтримка кандидата від опозиційного блоку Олександра Вілкула – головні пункти роботи форуму. Ми остановимо війну, вернемо довгожданий мир на нашу землю. Ми возродимо економіку, де на першому місці буде чоловік труда. Создадим хороші умови для дітей з перших днів їх життя, а стариків окружим заслуженою заботою. Установим справедливі заробітні плати і пенсії. Термінове вирішення конфлікту на сході України – перший пункт програми. Досягти цього хочуть завдяки миротворчій місії та прямим переговорам за участі США та Росії. Считані дні закінчиться стрільба, відкрита фаза конфлікту. Перестануть гибнути отці, браття, мужья, сыновья со всех сторон. Это за несколько дней. Для того, чтобы добиться устойчивого мира, надо немножко больше времени. Я думаю, что это будет 6-8 месяцев. Самая большая проблема для страны – это война. 75% украинцев считают это самой большой проблемой для всех украинцев. И 75% украинцев считают, что главная проблема их семьи – это бедность. По всем опросам порядка 60% не поддержало введение военного положения. Мы теряем не только жизни людей, это самое ценное, это самое важное, но мы теряем будущее для наших детей в этой войне. І ми хотімо, щоб ця війна як можна швидше прекратилась. Далі конституційна реформа, парламентська республіка та максимальна децентралізація, зокрема культурна. Регіонам віддадуть право розпоряджатися податками, обирати назви населених пунктів, встановлювати святкові дні, офіційну мову спілкування, а також врегульовувати питання з релігійними конфесіями. Двохпалатний парламент, 150 депутатів. Ну ні, це ціль – сократити депутатів, хоча це теж немаловажно. Ціль – передати повноваження местным советом. Те люди, которые на местах, знают ситуацию намного лучше, чем все политики вместе взятые. Пропонують масштабну соціальну програму. Серед іншого 100, 200 та 300 тисяч гривень за першу, другу та третю дитину відповідно. Крім того, повернення до ідеї страхової медицини, причому бюджетникам та незахищеним категоріям за страховку сплачуватиме держава. Ми підготовили правильний законопроект 9163, об обязательном государственном медицинском страховании, где будут застрахованы через государство все пенсионеры, дети, военнослужащие, врачи, учителя, вся бюджетная сфера. И, конечно же, те, кто работают на предприятиях, будут оплачены страховку через своїх роботодателів. Організатори наголошують, що залишилися єдиною політичною силою по-справжньому опозиційною до чинної влади.